Ну, українські виробники дронів візьмуть участь у міжнародному тендері на закупівлю безпілотників для України. Про це повідомили в Українському міністерстві оборони. Тендер пройде в рамках коаліції дронів. Створення такого об'єднання ініціювала Латвія на одному з засідань у форматі Рамштайн. За словами міністра оборони цієї країни, вже досягнуто прогресу в участі 20 держав у коаліції дронів. Йдеться про озброєння сил оборони України тисячами нових безпілотників. Після розгляду заявок від різних компаній члени коаліції оберуть найефективніші пропозиції під час спеціального тендеру. Про умови та ефективність такого формату поговоримо і розпитаємо Катерина Чорногоренко, заступника міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Вітаю вас. Доброго вечора. Ну, я би хотів одразу, щоб ви пояснили, йдеться все ж таки про різні дрони і про виробництво, де наші виробники можуть брати участь. Чи все ж таки, як було зазначено раніше, зокрема представниками Міноборони, що йдеться поки що про два кейси, а це виробництво вдосконалених FPV-дронів і дронів-перехоплювачів? Слід сказати, що в рамках коаліції дронів ми зараз заявили другий тендер. Цей тендер розповсюджується на, в тому числі, українських виробників саме FPV-дронів з автономними функціями і рибостійким зв'язком. Тут заявки будуть прийматися до 14 жовтня, а також дронів-перехоплювачів. І тут заявки будуть прийматися до 11 листопада. Слід сказати, що дрони-перехоплювачі є надважливими зараз для лінії бойового зіткнення, тому що розвідники ворога є великою загрозою, тому що вони виявляють наші підрозділи і передають на ціле вказання для ураження. Це дуже-дуже важливо зберегти позиції, зберегти життя і здоров'я наших військових. Що стосується захисту критичної інфраструктури, також ми постійно стикаємося з тим, що ворожі розвідники здійснюють розвідку до розвідку. І для захисту критичної інфраструктури також важливі дрони-перехоплювачі, які є інноваційною технологією для боротьби з цими літаками. Ну, а що стосується FPV-дронів, вони вже декілька років доводять ефективність, доводять математику війни, доводять, що недорогі дрони за декілька сотень доларів можуть уражати ворожу техніку, яка вартує 15 мільйонів доларів, і інші розміри, які стосуються саме дороговартісної техніки. Ну і хочу, користуючись цією можливістю, звернутися до наших українських виробників. Будь ласка, приймайте участь у цьому тендері. Це дуже важливо, що українські виробники, які знають, яким чином наші військові працюють, які характеристики мають бути у дронів, часто виїжджають і працюють разом з нашими військовими, розуміють, які інновації потрібні в наймасштабнішій війні сучасності, війни України з Російською Федерацією. Дуже наполягаю і дуже прошу обов'язково подаватися, приймати участь і перемагати в цьому тендері. Власне, є ще час, щоб мати можливість подати ці документи. Посилання на цей тендер є на офіційній сторінці Міністерства оборони, або можете знайти мою сторінку в соцмережах, написати, ми зорієнтуємо, допоможемо, все підскажемо, проконсультуємо. Цього разу важливо сказати, що цього разу ми будемо відштовхуватися від власне тактичних вимог, які стосуються цих типів дронів. Ці вимоги нам дали наші військовослужбовці. Буде оцінюватися саме практична складова і результативність роботи цих дронів в умовах ведення саме нашої війни, в умовах ведення саме наших бойових дій. Отже, підсумуємо, 14 жовтня, 11 листопада – це такі дедлайни, коли учасники, які хочуть брати участь у тендері, мають подати свої заявки. Інформацію можна знайти як на вашій персональній сторінці, так і на сторінках Міноборони. Так само реєстрація відбувається на сайті Міноборони Великої Британії. Що правильно я зрозумів? Саме так. Так, і в мене ще питання. Тоді раніше ж цією коаліцією дронів, 16 країн-партнерів, було створено спеціальний фонд, здається, на 45 мільйонів євро. З цього фонду буде все це фінансуватися? Чи це окремі країни, які будуть обирати собі українського виробника, будуть окремо профінансовувати? До речі, в контексті фінансування, чи відомо щось, про які ми суми говоримо, або про які терміни співпраці на сьогодні? Наразі в рамках коаліції дронів заявлена допомога Україні в межах півмільярда доларів.
Україна в рамках цієї допомоги вже отримала певну кількість дронів від країн-партнерів коаліції дронів. Це абсолютно різні дрони. Це і дрони-розвідники, це і інші релевантні моделі дронів. А зараз ми очікуємо, що вже акумульовані в рамках коаліції дронів кошти на цю закупівлю поточну, а це 50 мільйонів євро, і на них плануємо закупити близько 20-30 тисяч дронів. Тому ще раз звертаюся до українських виробників. Це гарна можливість масштабувати виробництво і заявити про себе вже на міжнародному рівні. Допомогти нашим військовим. Масштабує свою роботу і застосунок «Резерв Плюс», якщо можна так висловитися, масштабує свою роботу, але дедалі більше користувачів вже реєструються, зокрема, в цьому застосунку. І цифра називалася понад 3,5 мільйони, власне. Наскільки ця динаміка є позитивною? Тобто, чи можна говорити про те, що, власне, користувачів буде дедалі більше? Станом на зараз аудиторія, постійна аудиторія «Резерв Плюс» становить понад 3,5 мільйони осіб. Ми знаємо, що в певний період можливості оновлення даних ми отримали заявки через ТЦК і через Центр надання адміністративних послуг декілька разів менше. Тобто можна констатувати, що українці звикли до цифрового інструменту. І що дуже важливо і потрібно сказати, це те, що постійною функцією «Резерв Плюсу» є зручна можливість згенерувати собі електронний воєнник, електронний військово-обліковий документ з QR-кодом, зберегти PDF собі на телефон або мати це безпосередньо в застосунку. Це дуже зручно, тому що це по факту перший такий електронний документ в сфері цифровізації саме оборони, да, сфери військовозобов'язаних, тому ми закликаємо користуватись такою можливістю, яка була запущена Міністерством оборони України, але ми все одно вже дивимося на майбутнє застосунку для «Резерв Плюс». До кінця року ми плануємо запустити декілька великих корисних функцій. З'явиться онлайн-рекрутинг, з'явиться повторне оновлення даних, якщо змінились ці дані контактні. Ми будемо мати автоматичні відстрочки для деяких категорій наших громадян, які мають право на ці відстрочки. І я хочу зазначити, що це все про людяність, про те, що держава має бути сервісом, про те, що це цивілізований підхід до ведення обліку наших військовозобов'язаних і надання послуг їм, а також послуг для наших майбутніх військових. Досить актуальним питанням останні півроку було щодо потенційної мобілізації обмежено придатних до 25 років. І тут в цій частині, знову ж таки, якщо говорити про застосунки, вся інформація, що вона буде верифікована, ідентифікована, і, в принципі, всю інформацію можна буде прочитати саме в мобільному телефоні в цьому застосунку. От є повідомлення, зокрема, від пана Стефанчука Руслана, спікера Верховної Ради. Він зазначив, що до кінця тижня, це щодо співпраці парламентарів і урядовців, що до кінця тижня Міністерство оборони має видати наказ про заборону мобілізації обмежено придатних до 25 років. І це результат тісної співпраці, значить, військового керівництва країни, уряду і парламентарів. Щось більш детально про це можете розповісти? Наскільки це буде, скажімо так, наскільки це закріпиться в наших реаліях, в нашому житті швидко? Я можу точно прокоментувати цифрову частину цього процесу. Я вважаю, що перепроходження або перетестація обмеженої придатності, яка законом встановлена в певний період, має мати таку сервісну частину, щоб людина могла заздалегідь згенерувати собі направлення на ВЛК, отримати можливість обрати собі час, день, тиждень, не знаю, місяць, коли вона спланує це робити, а ми допомогли ТЦК спланувати, ТЦК і ВЛК спланувати свою роботу для того, щоб не було черг, щоб не було якихось там конфліктних ситуацій і так далі. І ми за своєї сторони робимо цей функціонал саме для того, щоб до 25-го року, до лютого місяця, наші громадяни могли в зручному форматі згенерувати себе це направлення і пройти безпосередньо виконати обов'язок згідно закону. Я можу точно гарантувати, що команда працює над цим функціоналом. Ми хочемо, щоб додаткового візиту в ТЦК для генерації направлення на ВЛК не було, щоб його просто не було. Ну, якщо людина хоче, вона може піти в ТЦК і отримати паперове направлення, але вона має мати право зайти в резерв і завантажити собі
направлення з QR-кодом, щоб все було зручно, можна було валідувати і так далі. І це ми зробимо для того, якраз щоб спланувати навантаження на військові лікарські комісії і не мати негативних ситуацій, не мати черг і просто зробити це сервіс. І щоб фіналізувати вже цю підтему, Резерв Плюс, Армія Плюс, застосунки, вони ж акумулюють інформацію з системи «Оберіг». На сьогоднішній день яка кількість чоловіків вже поновила дані, власне, і скомпільована саме в цій системі? Ну, ми маємо абсолютно свіжий рекорд, який був встановлений цього літа. Фактично, 18 травня ми запустили можливість встановлення даних через резерв ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, і ТЦК. Понад 5 мільйонів оновлених даних в реєстрі. Ми маємо абсолютний рекорд у вигляді звернень і оновлень через Резерв Плюс. Ми бачимо, що цифровий інструмент саме переважає і офлайн-точки, і ЦНАП, і ТЦК. І тут варто сказати, що саме Оберіг, як базовий реєстр військовозобов'язаних, спрямований, і його покликання зробити так, щоб всі дані, які ми накопичуємо з різних точок входу, з резерву, СНАПу і ТЦК, були обліковані, і в будь-який момент могли сформувати громадянину або громадянці на в удобному, в зручному застосунку, в зручній формі саме електронний військово-обліковий документ. Ми це зробили саме для того, щоб в будь-який момент людина могла запросити по собі дані в оберізі. Да, по факту резерв – це є таким обличчям або дзеркалом оберіга конкретно по людині. Зберегти ці дані і розуміти, які дані по ній держава обліковує в головному реєстрі під час війни. Що ж, дякую за долучення до ефіру, за те, що знайшли час. Катерина Чорногоренко, заступник міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, була з нами.